Слава Ісусу Христу! Дорогі городяни міста та Буковинського краю, в сьогоднішньому апостолі, якому ми читаємо, апостол Павло до коринтян пише такі слова. «Хіба не знаєте, що ваші тіла є храм Святого Духа, котрий живе у вас, і якого ви маєте від Бога, і ви вже не свої, бо ви викуплені дорогою ціною? Тому прославляйте Бога в тілах ваших і у ваших душах, які є Божі». Отож, апостол Павло каже, що ми куплені дорогою ціною. Якою ціною? Ціною крові, смерті і життя самого Ісуса Христа, Сина Божого, який не просто помер, дуже часто ми кажемо, за всіх людей, за гріх світу, а Він особисто за мене і за тебе віддав своє життя. І це змінює, якщо ми починаємо розуміти, що хтось відомо сів в той літак, який мав впасти, чи сів в той корабель, який мав впасти, який мав втонути, замість мене, щоб я жив, це змінює мене зсередини. Хтось таки за мене, можливо, грішного, недостойного, віддав життя, щоб я жив, щоб ти жив, але же жив іншим, інакшим життям. Яким життям? Тим, як відкуплені, оправдані, яким даровано прощення гріхів, даровано спасіння в дар з безкорисної Божої любові, щоб ми нічого не заслужили, щоб бути в Царстві Божому, щоб бути спасені. І як відповідь, як зворотня реакція, як наслідок того, в нас зроджується навернення, що людина хоче відповідно щось зробити, щось змінити, вже має ту силу, ласку Божу, благодать, перестати жити тим, як раб гріха, невільних смерті і диявола, а відповідно поводитися і жити вже як діти Божі, як наслідники і спадкоємці, сини і дочки Царства Божого. І відповідно апостол Павло потім каже, хіба не знаєте, що ваше тіло є храм Духа Святого? Що, а коли ми отримали того Духа Святого, коли він нам даний? Він даний нам в тайні хрещення. Дух Святий не просто змиває цей переворотний гріх від народження, так? А також дається нам як завдаток. Що таке завдаток? Коли ми щось хочемо придбати, ми лишаємо завдаток. Це означає, що ця річ вже належить нам. Пізніше ми приходимо, докладаємо певну там суму і забираємо собі цю річ. Отже, Святий Дух даний нам в тайні хрещення – як завдаток. І ми вже не належимо собі, ми вже належимо Богу, бо Він дав нам той завдаток. Хіба що хтось зречеться. Коли ми зрікаємося Святого Духа? Коли починаємо тяжко грішити, незупинно сходимо з тої Божої дороги, тоді Дух Святий тікає від нас. А що таке є гріх? Оце слово «гріх» по-грецьки звучить як амартія чи гамартія, взято зі словника мисливців, і стріла, яка не влучила ціль, не попала в ціль, промахнулася. Оце і називається гамартія. Тобто гріх – це є не влучити в ціль, не осягнути цілі і мети свого життя. А відповідно, мета і ціль нашого життя – це осягнути Царство Боже. Увійти в Царство Боже. Ми сотворені по образу Божому, а подоба вже тоді, скажімо так, якщо ми належимо гріху, тоді вже є подоба нашого, що як гріха. Хто чим грішить, до яких ідолів прибігає, так? Влада, слава, гроші, блудне, чистота, п'янство, всякі узалеження, так? А хто, відповідно, тримається Господа, той уподібнюється до нього, доподібнюється до Отця. Тому сьогодні апостол застерігає нас, щоб ми пам'ятали, що Дух Святий перебуває в нашому тілі, як в храмі, щоб ми його не проганяли. Навпаки, щоб ми прославляли Бога також і через наше тіло. Також, щоб ми також почали і служити Богові через ті добрі наші діла і вчинки. І хай в цьому нам Господь допомагає. Прийміть, будь ласка, архієрейське благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого нехай зійде на кожного з вас, всіх, хто нас сьогодні чує, дивиться, на наші родини, сім'ї, на наш благословенний Богом край, на цілу нашу державу Україну і особливо на всіх буковинців. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.